З нами гравець хокейного клубу «Сокіл» Владислав Куцевич. Чому не вдалося відкрити рахунок? Доброго дня. Мабуть, тому що гра йде досить активна. Усі гравці стараються не робити помилок, дуже гарно грають в обороні, виграють свої мікромоменти, тому таких явних моментів для взяття воріт не було. Але я думаю, що у другому періоді зараз трошки гра змінить свій характер і з'являться моменти гольові. Як саме для вас складається ця гра? Гра складається не дуже гарно, є моменти, які б я хотів покращити. Загалом зараз зроблю висновки і на другий період буду налаштовуватись. Про які моменти ви кажете, які ви хотіли покращити? Моменти в атаці, більше атакувальних дій і на точці вкидання. Дякуємо вам. Дякую.